Жодна пора нам не дарує стільки різноманітних барв, як золота осінь. Не побувати в цей період у горах означає багато втратити, тож шукаємо собі провідника і вперед до вершин. Хоч у повітрі близько 20 зі знаком плюс, забарвлення дерев свідчить, зараз пора далеко не літня, але охочих податись у гори вистачає й досі. Осінню сама красива пора. Дерева жовті, червоні, зелені. Зараз тепло, дуже красиво. Краса Карпату восени найкраща. Вона вкриває, гори Карпат вкриваються різними барвними кольорами, тому це цікаво завжди. Людям особливо, якщо ми живемо в місті, приїхати серед гір, потрапити, подивитися на ліса гарні і змішані, тому це саме найкраще буде. Ми тут вже другий день, то ви знаєте, ранок такий холодний, зимний, а в день, як на сонечку, ви ж бачите, всі роздягаються. Тепленько, гарно. Ну, бабине літо. Дістатись на вершину Гимби можна спершу підйомником, далі будь-яким транспортом, який там чергує. Та у кого часу обмаль, а подивитись на полонини – бажання велике. Можна замовити і приватну екскурсію від самого підніжжя. Доброго дня! А чи могли б ви показати нам гарні місця? Так, звісно, звичайно. Пан Віталій майже щодня возить туристів в гори, звісно, коли дозволяє погода. А навколишні полонини вже об'їздив уздовж і поперек. За кермом позашляховика вже не один десяток років, тож такому водію можна і довіритись. Повести нас пан Віталій вирішив скороченим маршрутом, однак більш екстремальним. Більше туристи сюди так не дуже їздять, тому що вони бояться. Ми їдемо таким більш екстремним шляхом, що ну, мало хто сюди туристів катає, але це от така скорочена дорога на вершину Гимби. Цей маршрут якраз для тих, кому бракує адреналіну у крові. На крутий схил піднятись непросто, однак не для цього авто. Перша наша зупинка – верхня станція крісельного підйомника. Ну що ж, таки ось 7 хвилин ми доїхали до верхньої точки підйомника. Зараз маємо трохи часу помилуватись краєвидами. Серед туристів тут найпопулярніша фотолокація. Ми з Полтави приїхали, дуже подобається. Ми зачаровані вашим краєм. Я подарувала чоловікові путівку на день народження. Ну осінь і погодка нас дуже чарує. А нас не очікували. Потрібне весілля з чоловіком, дуже задоволені, все подобається. Не очікували навіть, що буде така погода гарна, що такі гори. Це дуже незвичайно. Щоб встигнути до заходу сонця роздивитись краєвиди з самої вершини гори, не гаючи часу їдемо далі. Туристи ж у цей період доби зазвичай вже спускаються. Краєвиди гарні дуже. Кожна пора року інший краєвид, весна, осінь, зима, літо. Власне, що хотіли пішки. Хотіли з друзями подолати одну з вершин, правда, невелику, одну з наших українських рідних вершин. Ще кілька сотень метрів і ми нарешті на вершині. Ось вона, гора Гимби, найпопулярніше місце паломництва туристів. Звідси дійсно відкриваються неймовірні краєвиди. А ось і цей знак, біля якого так люблять фотографуватись туристи. Якщо стояти на вершині, у полі зору навіть гори, які знаходяться більш ніж 100 кілометрах звідси. Біля Жидемагури, в сторону з лівої сторони, там відніється Говерла. Потім там вже йдуть Колочави, там німецька мокра, там от вже в ту сторону йде Захар-Беркут. Потім там Безкіт тунель, там трошки відніється Пікуй гора, от великий верх. Це от у нас багато туристів приїжджають там з Воловця, з ЖД-станції. Вони пішком переходять з Воловця сюди через Великий Верх на гору Гимба і до Пилипця. От там найвища гора у нас тут на Боржавській полонині – гора Стій. Роздивитись звідси можна і деякі населені пункти. На вершині в цей час людей зовсім мало. Кілька запізнілих туристів та пара планеристів, які ловлять свої потоки аж до вечора.
Якщо спуститись трохи нижче, можна побачити поляну, на якій щороку у липні на Івана Купала збираються представники різних субкультур. Ну, наша подорож поступово завершується, і вже не поспішаючи, ми спускаємось донизу. Як бачимо, гори зачаровують у будь-яку пору року. Якщо відкласти свої справи і здійснити ось таку невеличку подорож, купа позитивних емоцій вам гарантована.